Хмельниченка Світлана разом із двома дітьми прийшла до Хмельницької обласної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка на майстер-клас до свята Хеллоуіна. Каже, дві дози вакцини від COVID-19 отримала давно. Двоє діток, активне життя, і треба вакцинуватися. Зараз такий от час у нас. Що вакциновані ми давно вже. До червоної карантинної зони працівники бібліотеки готові, розповідає директорка книгосховища Валентина Черноус. Наразі провакциновано майже 100% працівників. Залишилось там декілька людей, які мають тільки першу дозу вакцини. І на період, коли мають отримати другу дозу вакцини, вони будуть працювати дистанційно, тому що якраз їх напрямок роботи дозволяє виконувати роботу дистанційно. Як працюватиме кінотеатр Шевченка, що в обласному центрі виконуюча обов'язків директора Тетяна Забавчук, каже. Наразі в нас вакциновано 70% працівників, але цього недостатньо, тому що потрібно пройти повний курс вакцинації, але ще не всі працівники його пройшли. І тому з введенням червоної зони карантину ми змушені поки призупинити діяльність нашого кінотеатру. Генеральний директор Асоціації хмельницьких ринків Олександр Сніховський розповів, з 30 жовтня непродовольчі ринки працюватимуть в тому ж режимі, як працювали. Працюють суб'єкти підприємської діяльності, працівники адміністрації, якщо вони вакциновані, якщо ПЛР-тест є, якщо є документ, що людина перехворіла коронавірусом протягом останніх 180 днів, тобто антитіла є високий рівень. І четверте, якщо є документ від профільного лікаря або сімейного лікаря, що у людини є такі захворювання, які небезпечні для вакцинації. На кшталт онкології. Якщо це є, нема питань, ці працюють. З понеділка очно працюватимуть 9 закладів освіти із 52, які розташовані на території Хмельницької тергромади. В цих закладах досягнута 100% вакцинація працівників, розповіла директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Заклади дошкільної освіти, спеціальні школи, а також учні перших-четвертих класів загальноосвітніх закладів. Ну і, звісно, ті заклади, які мають 100% вакцинованих другою дозою, двома дозами працівників закладів освіти, або які мають так само або тест ПЛР, тест на антиген, або довідку про одужання від зазначеної хвороби. Не передбачаються такі ж обмеження у червоній карантинній зоні, які були під час локдауна минулого року, говорить керівник Хмельницького міського штабу з ліквідації надзвичайної ситуації по захворюванню COVID-19 Юрій Корева. Підприємства, установи, організації, заклади харчування, розважальні і такі інші всі заклади, які проводять господарську діяльність, мають право працювати за умови повного курсу вакцинації працівників закладу, або наявність сертифіката про одужання, цей сертифікат діє протягом 180 днів, негативного теста ПЛР або теста на антиген, які діють 72 години. Обмеження червоної зони епіднебезпеки не діятимуть, якщо 100% працівників та відвідувачів закладів та заходів будуть вакциновані. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.